У Ковпаківському районному суді відбулось чергове засідання у справі побиття Євгена Положія. Нагадаємо, напад на редактора газети «Панорама» стався 15 квітня 2014 року у його власному гаражі. Тоді журналіст потрапив до лікарні зі струсом мозку, відкритим вивихом руки та забоями. Напередодні нападу пан Положій заявляв, що йому погрожують. У суді журналіст звинуватив правоохоронців у затягуванні справи. Зокрема, у тому, що слідчий експеримент провели через 2 роки після події. Цей експеримент проводився аж у грудні 2016 року. Хоча, звісно, він мав би бути проведений ще слідчими під час слідства. Тим не менше, ми наполягали і наполягли таки, щоб цей експеримент відбувся. Коли відбулося чергове слухання в суді, пану прокурору неодноразово казалося і говорилося про те, що його запит складений неправильно, там не вистачає багатьох даних. Прокуратура ніяк не зволікає і не затягує цей процес, триває судовий розгляд справи і, відповідно, є як і сторона обвинувачення, так і сторона захисту. Вони заявляють клопотання, на їх думку, вони вважають, їх необхідна інформація, необхідна, яка стане вирішальною у прийнятті судом рішення. Я наполягаю на виконанні як у Довіщенка, так і повторному допиті Потапової Інни Олександрівни. У зв'язку з тим, що коли ми її допитували першого разу, не були долучені матеріали тимчасового доступу, і ми не могли ставити відповідні запитання. Так довго ми слухаємо, що ми вже не помнимо, що вона говорила. Можливо, якісь є такі саме дійсно, які прокурор хоче надати суду. Але ж, з іншої сторони, хай він скаже, хоч що, тому що будемо затягувати судове засідання. Можна чекати скільки завгодно, поки прокурор не піде на підвищення або ще кудись. Тому тут питання, ми намагаємося встановити істину в даному питанні, чи ми намагаємося затягувати розгляд справи. У задоволенні клопотання про повторний допит свідка Потапової відмовити, якщо у наступне судове засідання стороною обвинувачення не буде забезпечено явку свідка, якого ви наполягаєте, то суд продовжить розгляд у відсутності свідка у Довіщенка. Обвинувачений свою причетність до побиття журналіста відкидає. Одна причина, тому що, оказується, я знаю некоторих людей і тому, що я займався боротьбою. І вони зв'язані з політикою. А якщо я боролся, значить, можу руку зламати, або ще голову там відпустити. Це єдина причина. І знаю определених людей, по відношенню до яких положи мають претензії. Наступне засідання відбудеться 8 грудня. Ігор Стельцов, Сергій Лазаренко, на часі новини.